Запорізькі байкери повернулися із подорожі Україною. 2700 кілометрів за 8 днів, 14 міст та безліч пам'ятних місць. Які враження привезли з мандрівки та що бачили, розповідали нашим журналістам. Запорізький мотоклуб «Стальні соколи» продовжує їздити місцями бойової слави Великої вітчизняної війни. Цього року в сукупності вони вже подолали понад 6 тисяч кілометрів. Їздили у Білорусь, а напередодні Дня Незалежності відправились у мандрівку Україною. Поїздка наша називалась «Містами бойової слави» по слідам Великої Отечественної війни, як продвигались наші війська. Поїздка зайняла 8 днів. І 2700 кілометрів. По нашій рідній Україні, Дню Незалежності, все-таки подвиг совєтського народу був в тому, що ми прогнали захватчиків з нашої землі. І ми стали свободні. От. Всегда український народ стремився до свободи. І ми пам'ятаємо подвиг нашого народу, наших дідів, прадідів. Знаменка, Умань, Гайсин, Вінниця. По колу хлопці та двоє дівчат-байкерів подолали 2700 кілометрів. Дуже запам'ятався Волочиськ. У нас там був такий теплий прийом. Дуже багато людей, молодіж нас зустрічала. Ну, просто не забуваємо. Були в столиці, ми мимо не могли проїхати. Там родина, мать. Дуже впечатляє, да, цей комплекс. Я слышав. І відливали на наших металургічних підприємствах. Шляхами воїнської слави від сходу до заходу і назад. Клуб «Стальні соколи» намагається привернути увагу до стану пам'ятників. Та головна мета – не дати забути події Великої вітчизняної війни на наших землях. Пам'ятники в порівнянні з Білоруссю у нас в гораздо худшому стані. Некоторі знаходяться на реконструкції, їх дуже мало, деякі в плачевному стані, але і є і хороші пам'ятники в хорошому стані, там їх одразу видно, що за ними слідять. Нагадаємо, клуб «Стальні соколи» на початку сформувався співробітників підприємства «Моторсіч», які захоплювалися технікою та мотоциклами. Згодом до «Сталевих соколів» приєдналися і інші захоплені технікою запоріжці. Зараз цей рух налічує близько сотні запоріжців. Керівництво підприємства «Моторсіч» та його президент, народний депутат України В'ячеслав Богуслаєв, всіляко підтримує цих хлопців та дівчат, розділяючи їх захоплення. Крім того, запорізькі байкери в ігровій формі навчають дітей безпеки руху, проводять різні акції пам'яті та розважають запоріжців цікавими мотошоу на свята. А мотопробіги, які вони влаштовують, мають на меті збереження історії. Тож ця традиція буде продовжуватись. Наступного року планують влаштувати тур у Європу, аби подивитись на стан пам'ятників Другої світової війни у європейських країнах.